Привіт, друзі! Сьогодні я хотів з вами поділитися інформацією, яка буквально нещодавно сталася на території Польщі, місто Гура зупинила поліція для перевірки бус, і в ньому було дуже ну дуже багато українських заробітчан. Щоб нізятися деталі цієї ситуації, обов'язково додивись це відео до кінця. Підпишись на цей ютуб канал, лайкни і прокоментуй. А в описі під цим відео я залишу посилання на цю новину. А також рекомендую підписатися на мою телеграм-групу, де люди між собою спілкуються на польську тематику, перетин кордону, документи і багато-багато різного. Отже, поліція в Польщі зупинила бус для перевірки документів. Бус був грузовий, тобто не було там вікон, але всередині було багато людей, українських заробітчан, і там помістилося 29 людей. Щоб ви зрозуміли, то всі стояли отакво або хтось сидів на присядки. Тобто, це, ну, це реально жорстко. Особисто я проти такого роботодавець мав би надати можливість людям нормально доїжджати до роботи. Відповідальність за людей в автомобілі. Який їде, є на водієві. Водій набирає людей, водій відповідає за перевезення тих людей. Тобто роботодавець надає автомобіль. Але вже коли люди в автомобілі, і є водій, водій буде відповідати за те, що там, можливо, щось станеться, а може не станеться. Добре, що нічого не сталося, все добре, все чудово. Але їх зупинили, перевірили документи і відкрили бус, а там всі стоять як шпроти. Інакше це не назвеш. Або так худобу возять по-іншому, можна так сказати. Ну, явно не людей. Тобто я проти такого. Люди приїхали на заробітки, люди і на заробітках теж люди. І добиратися на роботу треба, ну я не скажу, що в комфорті. Там жити треба комфортно і шикувати, але якісь реальні є межі дозволеного і недозволеного. В разі якогось, ну не знаю, мінімального ДТП, там половина тих людей були б травмовані, а то би ще гірше би було. Скажу так, що водія оштрафували, не розголошують суму, але написано, що багато, і позбавили його прав на три місяці. Щодо роботодавця, нічого не вказано взагалі. Але як я ще раз кажу, що водій відповідає за те, що робиться в машині в автомобілі. Тому покарали водія. Ну, така ситуація показова, як не треба робити, як не, те, не потрібно їхати на роботу. Шукати інші шляхи. Я, будучи на роботі, нам надавали транспорт для того, щоб доїхати на роботу. Мені він не підходив, я йшов пішком або йшов на автобус, або чи там на маршрутку, яка їздила, звичайно, за гроші. Але це мій вибір. Мені так підходило, я так робив. Когось, можливо, нема такої можливості. Але 29 людей в бусі, який не передбачає перевезення людей, це є грузовий, без вікон, без ніяких умов, без сидінь, без нічого. Це просто люди стояли, як дрова, як худоба, я не знаю що. Ну, це неправильно, так не може бути. Що ви про це думаєте, про таку ситуацію? Напишіть, будь ласка, в коментарях, я буду чекати. А з вами, як завжди, Саша Матвєєв, дякую всім за увагу. Підписуйся, коментуй, лайкай. Всім щасливо!